Розділ третій. Як Фебіан не знав, що сказати. Кандіда і панночки, яким не можна було їсти риби, Літературне чаювання у Моше Терпіна. Юний принц. Коли Фебіан біг стежкою навпростець через ліс, то мав на думці. Випередити чудернацького малюка, який промчав перед ним. Але не встиг, бо, вийшовши з чагарника, побачив у далині, що малюк, а з ним іще якийсь поставний вершник, що приєднався до малюка дорогою, вже в'їжджали в, в карепіську браму. «Хм», – сказав Фебіан сам до себе. Хоч цей лускунчик і випередив мене на коні. Але я все таки встигну на Веремію, яка щиниться, коли він приїде. Якщо той дивак і справді студіозус, то його справлять до крилатого коня, а як він там зупиниться і тпрукне, як полетять ботфорти, і сам він разом з ними лютий і роздратований, коли студенти зарегочуть, отоді почнеться справжня Веремія. Йдучи до міста, Фабіан думав, що на всіх вулицях дорогою до крилатого коня чутиме лише гучний регіт глядачів. Та ба. Не сталося нічого. Всі люди йшли собі спокійно й поважно. Так само поважно походжали на площі перед крилатим конем і розмовляли поміж собою студенти, що тут мали звичку збиратися. Фабіан вирішив, що малюк не заїздив сюди, аж раптом помітив, кинувши погляд на подвір'я заїзду, що до стайні повели дуже примітного малюкового коня. Він підбіг до першого, що трапився йому, знайомого, і запитав, чи не проїжджав тут часом чудернацький малюк. Той нічогісінько про нього не знав, як не знали й усі інші. Кому фабіан розповів тепер, що сталося між ним та малюком, нібито студентом? Усі дуже реготали, а проте запевняли, що такої дивовижі, як він описує, тут не чувано й не бачено. Але, щоправда, хвилин десять тому два дуже стрункі вершники на чудових конях прибули до заїзду крилатий кінь. А чи не сидів один із них на коні? Якого щойно відведено до стайні? запитав Фабіан. А як же? сказав знайомий. Звісно, сидів. Він був невеличкий на зріст, але тендітної постави, з приємними рисами обличчя і найкращими в світі кучерями. До того ж він показав себе пригарним їстцем, бо скочив з коня так спритно з такою гідністю, ніби найкращий стаєний нашого князя. І не згубив своїх ботфортів? – скрикнув Фабіан. Не скотився вам під ноги? Боронь, Боже. відповіли всі в один голос. Боронь Боже. Що в тебе за думки, друже? Такий гарний їздець, той малий. Фабіан не знав, що й сказати. Тим часом на вулиці з'явився Бальтазар. Фабіан кинувся до нього і, тягнучи його за собою, розповів, що той малий. Купель, якого вони спіткали перед міською брамою, і який упав з коня, щойно прибув сюди, і всі його вважають за гарного, стрункого юнака та чудового їстця. — От бачиш, сказав бальтазар спокійно й поважно. От бачиш, любий Фабіане, не всім так, як тобі, подобається жорстоко глузувати, з скривженого самою природою. Але ж Боже ж ти мій, перебив його Фабіан, ідеться зовсім не про глузи й жорстокість, а про те, чи можна карлика якихось три лікті на зріст і таки геть подібного до редьки назвати гарним струнким юнаком. Бальтазарові довелося визнати, що коли говорити про зріст і вигляд малого студента, то фабіан має рацію. Решта всі запевняли, що маленький їздець гарний, стрункий юнак, і тільки фабіян і Бальтазар стояли на своєму. Що огіднішого карлика їм не доводилось ніколи бачити. На цьому і скінчили, і всі розійшлися дуже спантеличені. Був уже пізній вечір, і приятелі пішли додому. Та дорогою Бальтазар, сам не знаючи, як, проговорився, що він зустрів професора Моша Терпіна, Бальтазар знов дуже образився, вирвався від Фабіана і хотів піти геть, проте опам'ятався, зупинився і сказав, на силу стримавши свою досаду. Можливо, ти й маєш рацію, любий брате, коли вважаєш мене за дурного, закоханого блазня. Мабуть, я й справді такий, але моя дурість глибока болюча рана, що ятить моє серце, і той, хто брутально торкається її. Може, завдати мені великого горя і підбити на всілякі безглузді вчинки. Тому, брате, коли ти мене справді любиш, то не згадуй про кандіду. Ти знову, відповів Фабіан, ти знову сприймаєш усе, мій любий, друже Брильтазаре, страшенно трагічно. Та власне чогось іншого від тебе й чекати не можна в такому стані. Але щоб... Не заходити з тобою у всілякі небажані суперечки. Обіцяю тобі, що мої вуста аж тоді вимовлять кандідине ім'я, як ти сам даси мені привід. Тільки дозволь мені ще сказати, що ти через свою закоханість зазнаєш чимало різних неприємностей. Кандіда, дуже миле, чудове дівча, але до твоєї меланхолійної, мрійної вдачі. Вона аж ніяк не пасує. Коли ти познайомишся з нею ближче, то й побачиш, що її щирій, веселій натурі бракує поетичності, яка тобі скрізь така потрібна. Тебе охоплять різні химерні мрії, і все закінчиться жахливим, як здаватиметься тобі, горем і розпачем. А зрештою, і мене, так само, як і тебе, запрошено на завтра до нашого професора. Який розважить нас дуже цікавими дослідами. Ну, на добраніч, мрійнику, спи, коли зможеш заснути перед таким важливим днем, як завтрашній. З тим і покинув Фабіан свого приятеля, що впав у глибоку задуму і справді недарма пророкував всілякі патетичні незлагоди, що могли виникнути поміж Кандідою та Бальтазаром, бо вони таки й справді були зовсім різної вдачі. Кандіда, хоч би на чию думку, була гарна, як намальована, з променистими очима, що аж серце пронизували з пухкими рожевими губками. Щоправда, я забув. Біля вічий Каштанові були в неї коси, які вона пригарно заплітала і химерно вкладала на голові, тільки дуже добре пам'ятаю їхню дивну особливість що довше на них було дивися, то вони стають темніші. Це була струнка, висока на зріст, легка в рухах дівчина, сама лагідність і грація, особливо у веселому товаристві. А за всіма цими принадами вже й не дуже помічалося, що руки й ноги в неї могли б бути трохи й менші. До того ж, Кандіда читала Вільгельма майстера Гете, шілерові вірші та чарівний перстень Фуке і встигла вже забути майже все, про що там писалося. Вона цілком пристойно грала на фортепіано, навіть часом підспівувала собі. Танцювала францези та гавоти і записувала білизну гарним чітким письмом. А коли вже вам хочеться у цієї милої дівчини конче знайти і вади, то хіба що вона мала занизький голос, дуже тісно шнурувалась, довго раділа з нового капелюшка та забагато їла тістечок із чаєм. Для надміру захоплених поетів. Звісно, ще й багато чого було б недосконалого в прекрасній кандіді, та мало що вони хочуть. Насамперед вони хочуть, щоб дівчина від усього, що вони виголосять, упадала в нестямний захват, глибоко зітхала, зводила очі вгору, а іноді й умлівала на якусь часинку або й зовсім ставала незряча на доказ своєї найвищої жіночності. Далі дівчина мусить співати поетових пісень, на мотив, який їй сам вилліться з серця, потім негайно захворіти і собі теж складати вірші, але дуже соромитись, коли це виявиться, хоч вона сама делікатним письмом перепише свої вірші на дуже гарнім пахучим папері, і сама ж підсуне поетові, який потім зі свого боку захворіє з захвату, що, звичайно, йому. Цілком можна вибачити. Бо є на світі поетичні аскети, які йдуть ще далі і вважають, що коли дівчина сміється, їсть і п'є та гарно, модно одягається, то втрачає всю свою жіночу зуабу. Вони майже подібні до святого Яроніма, який забороняв дівчатам носити сарежки та їсти рибу. Вони повинні, каже святий, споживати тільки ледь приправлену траву, Кандіда з натури була сама веселість і безжурність, тому їй над усе подобались розмови, що линули на легких тендітних крилах невинного гумору. Вона щиро сміялася з усього смішного, ніколи не зітхала, хіба що негода псувала задуману прогулянку або, незважаючи на всю обережність, плямилася нова шаль. Але в ній прозирало. Як був на те справжній привід, глибоке внутрішнє почуття, що ніколи не переходило в банальну чулість. Отож, можливо, мені чи тобі, любий читачу, бо ми не належимо до мрійників, ця дівчина була б саме до вподоби. А з бальтазаром справа стояла інакше. Однак скоро мало виявитись, чи правдиві були пророкування. Прозаїчного Фабіана чи ні. Не дивина, що Бальтазар із великого неспокою та з невимовно солодкого хвилювання не міг цілу ніч заснути. Заполонений думками про кохану, він сів до столу і скомпонував чимало пристойних милозвучних віршів, де описав свій стан у містичній історії Соловейкового кохання. До пурпурової рожі. Він надумав їх узяти з собою на літературне чаювання до Моша Терпіна, щоб там, при першій нагоді, вразити беззахисне кандідене серце. Фабіан посміхнувся, коли, зайшовши в умовлений час до свого приятеля, застав його таким причепуреним, як ніколи. Бальтазар мав на собі зубчастий комірець. Із найтоншого брюссельського мережо, коротку з розрізними рукавами куртку, з рубчастого оксамиту, французькі чобітки на високих гострих закаблуках із срібними китичками, англійського капелюха з найтоншого кастору і данські рукавички. Отже був задягнений цілком по німецькому, і вбрання дуже личило йому, тим більше, що він. Гарно накрутив чуба й добре причесав маленькі вусики. Серце в байтазара затремтіло з захоплення, коли в терпіновім домі назустріч йому вийшла кандіда, одягнена в давньонімецький дівочий убір, привітна й зваблива в погляді, і у слові, у всій своїй істоті, як зрештою, й завжди. Моя ти, дівчино чарівниченько. Зітхнув бальтазар у глибині душі, коли кандіда. сама люба кандіда піднесла йому чашку гарячого чаю. А кандіда подивилася на нього променистими очима й промовила ось ром і мараскін, сухарі й коржики, любий пане Бальтазаре. пригощайтесь, будь ласка, беріть, що вам до вподоби. А замість того, щоб хоч глянути на ромчі сухарі чи коржики, а не те що пригощатися, захоплений Бальтазар не міг одвести очей, повних болісної туги найщирішого кохання від милої дівчини і марно шукав слів, якими б міг висловити найглибші почуття своєї душі. Аж ось професор естетики, здоровенний, як дуб чолов'яга, Обхопив його ззаду величезними ручиськами і, повернувши кругом так, що він вихлюпнув з чашки на підлогу чаю більше, ніж годилося б, крикнув громовим голосом: Дорогий Лукас Екрана, хоть, та не ж луктіть ви цієї паскудної води, бо вкрай зіпсуєте собі німецький шлунок. Там, у другій кімнаті, наш славний мож Виставив цілу батарею найкращих пляшок із благородним Рейнським. Негайно ходімо туди, трохи розважимось, і потяг бідолашного юнака з собою. Коли це з сусідньої кімнати назустріч їм вийшов професор Моштерпін, ведучи за руку маленького, чудернацького чоловічка і голосно вигукнув Дами й панове, рекомендую вам обдарованого надзвичайними здібностями юнака, якому неважко буде здобути вашу прихильність і вашу повагу. Це молодий пан Цинобер, який щойно вчора прибув до нашого університету і має намір студіювати право. та Бальтазар. І з першого погляду впізнали в ньому чудернацького крудупля, що коло брами мало не наїхав на них і впав з коня. Мабуть, мені доведеться, тихо промовив Фабіан до Бальтазара, Мабуть, мені доведеться битися з цією поторочею. На сопілках чи, може, на шилах, бо іншої зброї я не можу вжити проти такого жахливого супротивника. Посоромся. Відповів бальтазар, посоромся так глузувати з нещасної людини, обдарованою, як ти чув, бунятковими здібностями. Отже природа винагородила його тілесні вади духовними вартостями. Він підійшов до малюка і сказав Я сподіваюсь, любий добродію синобре, що вам не сталося нічого поганого, коли ви вчора впали з коня. Але Цинобер сперся на маленьку паличку, яку держав у руці, підвівся навшпиньки якомога вище, так, що сягнув Бальтазарові майже до пояса, задер голову, глянув угору шаленими очима, що і скрилися, мов у кота, і сказав дивним репучим голосом Я не знаю, чого ви хочете, про що говорите, добродію. З коня упав? Я з коня впав. Ви не знаєте, певно, що я найкращий їздець, який тільки може бути, що я ніколи з коня не падаю. Що я служив добровольцем у карасирах і відбув із ними похід, навчав у манежі офіцерів та солдатів верхової їзди. Хм, з коня упав. Я з коня упав. Він хотів швидко повернутись. Та паличка, на яку він опирався, вислизнула у нього з рук, і малюк полетів шкререберть. Бальтазарові під ноги. Бальтазар кинувся допомогти йому, і якось ненароком торкнувся його голови. Малюк так пронизливо заверещав, що аж луна пішла по всій залі, і гості злякано посхоплювались із своїх місць. Бальтазара оточили і почали питати. Одне одного, чого це він так жахливо кричав. Не ображайтесь, любий пане Бальтазаре, сказав професор Моштерпін, але це був такий чудернацький жарт. Ви, мабуть, хотіли, щоб ми подумали, ніби тут хтось наступив котові на хвіст? Кіт, кіт, проженіть кота. скрикнула одна нервова дама і миттю знепритомніла. — Кіт! Кіт! — Загукали двоє літніх добродію, хворі на таку саму ідіосинкразію, і кинулись до дверей. Кандіда, виливши цілий флакон нюхальної води на знепритомнілу даму, сказала тихо Бальтазарові Бачите, якого лиха ви накоїли своїм огідним нявканням любий пане Бальтазари. А той Зовсім не знав, що сталося. Почервонівши з сорому й досади, він не міг вимовити й слова. Сказати, що це ж малюк цинобр, а не він, так жахливо нявкав. Професор, Моштерпін, побачивши, що він так страшенно збентежився, підійшов до нього і приязно сказав ну Ну, любий пане Бальтазаре, заспокойтесь. Я добре все бачив. Пригнувшись до землі лазячи рачки, ви чудово вдавали роздратованого кота. Я сам полюбляю такі природничі жарти, але тут, на літературному чаюванні. Але ж прибачте. урвав його мову бальтазар. Це ж був не я, найшановніший пане професоре. Ну, гаразд, гаразд, перебив його професор. До них підійшла кандіда. «Заспокойно, — сказав їй професор, заспокойно бідолашного бальтазара, бо його ця біда зовсім пригнітила. Бальтазар палко притиснув кандідину руку до своїх уст. Її блакитні очі лагідно дивились на нього. Бальтазар почував себе на сьомому небі і більше не думав ні про цинобера, ні про котячий нявкіт. Метушня вляглася, в залі знов запанував лад. Коло чайного столика сиділа нервова дама і смачно споживала сухарики, вмочаючи їх у ром і запевняючи, ніби це бадьорить душу, коли їй загрожує ворожа сила, і тоді слідом за раптовим страхом іде палка надія. Двоє літніх добродіїв, що в них на дворі справді проскочив між ногами величезний кіт, також вернулися заспокоєні назад, шукаючи столика, як і багато інших, щоб сісти до карт. Бальтазар. Фабіан, професор естетики і ще кілька юнаків сіли біля жінок, а пан Ценобер тим часом підставив ослінчика й виліз на канапу, де вмостився між двома дамами і позирав навколо себе гордим блискучим поглядом. Бальтазар подумав, що настав час виступити зі своїми віршами про кохання Соловейка до пурпурової рожі. Тому він сором'язливо оголосив, як і належить молодим поетам, що, коли б не боявся надокучити та викликати нудьгу, коли б смів сподіватися на прихильність шановних зборів, то відважився б прочитати одну поему найсвіжіший витвір своєї музи. А що жінки давно вже перебалакали про всі новини. Які сталися в місті, а паночки про останній бал у президента, ба навіть дійшли згоди щодо капелюшків, а чоловіки могли сподіватися на нове частування не раніше, як за дві години, то всі почали прохати Бальтазара не позбавляти товариства такої чудової втіхи. Бальтазар вийняв чистенько переписаний рукопис і почав читати. Його власний твір, що такий справді вилився з глибини поетичної душі, повний сили й молодого життя, надихав його щораз більше. Він читав усе палкіше, виливаючи всю пристрасть свого закоханого серця. Він затремтів з радощів, коли тихі зітхання, ледве чутні, жіночі, ах. або чоловічі чудово, надзвичайно. Божественно. Переконали його, що поема захопила всіх. Нарешті він закінчив. Тоді всі загукали який вірш, які думки, яка уява, що за чудова поема, яка милозвучність. Дякуємо. Дякуємо вам, найдорожчий, пане Цинобре, за божественну насолоду. Що? Як? скрикнув Бальтазар, але ніхто на нього не звернув уваги, бо всі ринули до цинобера, що сидів на канапі, надувшись, як малий індик, і огидним голосом рипів. — Будь ласка, будь ласка, коли вам до подоби, Це ж дрібниця, яку я, я похапцем написав минулої ночі. Але професор естетики репетував Чудовий, Божественний синобре, щирий, друже, ти ж після мене перший поет на світі, та я тебе обійму, серденько моє. І він схопив малюка з канапи, підняв його вгору і почав голубити та цілувати. Цинобер Поводився вкрай непристойно. Він махав маленькими ніжками, гамселив ними в товсте професорове черево і квакав пусти мене, пусти мене! Мені болить. Болить, болить! Я, я видріпаю тобі очі, відкушу тобі носа. Ні. скрикнув професор, садовлячи малюка на канапу. Ні, любий мій друже, не треба бути аж надміру скромним. Мож терпін? Також устав від картярського столу, узяв синобера за ручку, потис її і сказав дуже поважно. Чудово, юначе! Не забагато ні, замало розповідали мені про високий геній, що вас надихає. Хто Тоді встала Кандіда, підійшла, полум'яніючи, як жар до малюка, вклякнула перед ним і поцілувала його в гидезний рот із синіми губами. Так. скрикнув тоді Бальтазар, немов охоплений раптовим шаленством. Так, цинобре, божественний, цинобре, ти склав. Зворушливі вірші про соловейка та пурпурову рожу, і тобі належить чудова нагорода, яку ти отримав. Сказавши це, він потягнув Фабіана до сусідньої кімнати й промовив. Будь ласка, глянь мені просто в очі і скажи одверто й чесно, чи я студент Бальтазар, чи ні? Чи ти справді Фабіан? Чи ми справді перебуваємо у терпіновім домі? А може, це тільки сон? Може, ми збожеволіли. Вщипни мене за носа або, або струсни, щоб я прокинувся від цього проклятого марення. Як ти можеш? відповів Фабіан, як ти можеш так шаленіти? І все через дурні ревнощі, що кандіда поцілувала малюка. Ти ж повинен сам визнати, що вірші, які прочитав малюк, і справді чудові. Фабіане. скрикнув Бальтазар страшенно здивований. Що ти верзеш? «А вже ж, — вів далі фабіан. а вже ж його вірш був чудовий і заслуговував, по моєму, на кандідин поцілунок. І, взагалі, здається, у цьому дивному малюкові є щось таке, що вартніше за струнку постать. Та й коли взяти саму фігуру, то вона мені, здається, тепер не такою огидною, як спочатку. Коли він читав вірші, натхнення прикрасило риси його обличчя, і він мені здавався часом привабливим струнким юнаком. Незважаючи на те, що ледве би зирав із за столу. Кинь свої дурні ревності, заприятелюй з ним, як поет із поетом. Що? гнівно вигукнув Бальтазар. Що? Ще й заприятелювати. З тим проклятим виродком, якого я задушив би цими руками. Ось бач, сказав Фабіан. Ось бач. Ти таки не хочеш бути розважним. Але вернімося до зали. Там сталося щось нове, бо я чую гучну хвалу. Бальтазар машинально подався за товаришем. Коли вони увійшли, професор Моштерпін, отетерілий з подиву стояв ще посеред зали, тримаючи в руках прилади, що ними робив, мабуть, якісь фізичні досліди. Все товариство з'юрмилося навколо цинобра, який, підпершись паличкою, сп'явся навшпиньки і з гордим виглядом сприймав хвалу, що сипалась до нього з усіх боків. Тоді всі обернулися до професора, який зробив ще одну дуже дотепну штуку. Та щойно він закінчив, як усі знову, оточивши малюка, закричали чудово! Серед товариства був також юний принц Грегор, що вчився в університеті. Принц був прекрасної вроди, кращою годі собі уявити, а поведінки такої шляхетної і невимушеної, що зразу виявлялось і його високе походження, і звичка бувати в найвищих колах. Тепер принц Грегор не відходив від синобира і над усяку міру вихваляв його і як найкращого поета, і як найдотепнішого фізика. Чудно було дивитися на них, як вони стояли вкупі. Поряд із струнким Грегором малесенький карлик, що, високо задерши носа, ледве тримався на тоненьких ніжках і мав химерний вигляд. Очі всіх жінок були спрямовані туди, але не на принца, а на малюка, який то спинався навшпиньки, то опускався, коливаючись то вгору, то вниз. Наче картезіанський чортик. Професор, Моштерпін підійшов до Бальтазара і запитав Ну, що ви скажете про мого протеже, любого цинобера? У нього багато чого є за душею, і коли я пильно гляну на нього, то відчуваю, що він не простий собі юнак. Пастор, що його виховав і мені рекомендував, Висловився про його походження дуже загадково, бо ж гляньте тільки на його величну постать, на його благородну, невимушену поведінку. Він, напевне, князівської крові, а можливо, що й королівський син. Тієї миті сповістили, що вечеря готова.